Добрий день, ми з України. Коротко по ситуації, всі москалі підараси. Криху не далі нам сьогодні поспати. Так, буду українською. Що маємо? Від хлопців приходять добрі новини, допомога їм іде, вони дуже вдячні. Ми по можливості передаємо приватні там вітання нашим волонтерам, але то таке, дякуємо щиро за вашу підтримку, за вашу допомогу. Ми її бачимо, ми її відчуваємо. Що зараз горить терміново, дуже прошу, українці за межа, білоруси за межа. В нас дуже, це прірва нескінчаємо, мені подається, з аптечками. Зараз увагу на аптечки робимо і давайте ще крапково будемо закривати такі дорогі позиції, як планшети та метеостанції, тому що насправді це дуже потрібно, але воно пішло на другий план, але, я маленький, але, як кажуть в Україні, воно тут життєво необхідно. Тепловізори не так давно скидали відос, що вони дають. Це кльові штуки, які нашим хлопцям дуже потрібні. Тому, якщо у вас такий стабільний більш-менш бізнес, будь ласка, оці дорогі речі беріть на себе, тому що ми волонтери і за рахунок діаспор, з якими ми працюємо, це важко підняти, щиро кажу. Нам потрібна така якісна фінансова допомога. Звертайтеся до друзів, звертайтеся до айтішників, тому що це, скажімо так, фундаментальні наші помічники, які надають можливість отримувати якісне обладнання для того, щоб ми могли чинити опір і давати відсіч цим уйобкам, які сьогодні буквально підняли всю країну на ноги. Там в 3-4 ранку лунали сирени. Ми висипаємося, нехай не бздять москалі, в нас все нормально. Так що, друзі, я вас дуже прошу, якщо у вас є бізнес, або ви якось спілкуєтесь з бізнесами, насправді один тепловізор від одної компанії, так чук-чук-чук, 100 компаній, 100 тепловізорів. Наші хлопці огонь шмаляють. Тому, волонтери, дякуємо вам, аптечки нам горять дуже, тому, будь ласка, свої фінанси накеровуйте зараз на цей матеріал. Перев'язочний, це дуже багато. Списи подаємо щодня, оновлюємо, тому, будь ласка, підтримуйте нас, тому що ми зараз за весь світ стоїмо. Україна чинить супротив вселенському злу. Мордор має пасти і піти нахер, як російський корабль загалом. Нехай булькає, нехай тоне. Так що, натхняємося, тримаємо стрій, ніхто тут не здається, ніхто тут не панікує, ніхто, як москалі, в портки не сере, тому що це нормально, все окей, працюємо. Так, 4 години поспали, але в строю. Так що, бузькі-чмуські, люблю, допомагайте. Це дуже важливо зараз. Волонтерів ротації немає, я нагадаю. Нас ніхто не підмінює. Ми 24/7 в строю. Так що пошкодуйте наші нерви, не займайте час на пошук аптечок за межою. Все, дякую, давайте, згуртувалися. Чинимо супротив, даємо відсіч уюбанам і я вже по тилиці відчуваю, що хутка перемога. Слава Україні, живі Білорусі. До зустрічі в ефірчиках.